Так, привіт всім. Сьогодні у нас на обзорі, на розпаковці от такий TP-Link. Як бачимо, модель TP-VR 8444M на 300 Мбіт. Так, от така у нас іде, постачається в такій упаковці, як бачимо. Так, плюс, видите, у нас тут різні, тут, ну, самі фішки, плюс доповнительні 4 порти LAN. Плюс може Wi-Fi віддільно роздавати від другого роутера, приймати і усилителем робити. Ну і много таких нюансів. Настроюється все через програму TP-Link. Кстати, вона у нас сказана, то є QR-код, щоб її скачати. Так, ну почнемо розпаковку. Так, акуратно розріжемо коробочку. Аккуратно. Так. Ікона ся буквально відкриває. Акуратно його відкриваємо. Звісно, я думав, що він має великий. Так, от тут у нас, як бачимо, інструкція по настройках, експлуатації, що, а як. І так далі. Так. Гарантійний талон, як обично його ніколи не заповняє. Так, блок питання. Ну, обичайно. А саме головне, інтересно, до нього йде кабель, а в нього нет кабеля в упаковці. Нет, я уже думал, что он уже не на хат. Вот такой роутер, конечно, я думаю, ему не ганский. Все, какой-то мини-пини какой-то. Два индикатора, три индикаторчика. Такой. Вот такие LAN-порты 4. Сброс настроек, питание такое, но уже основной интернет. Вот такой роутер. Ну и, конечно, самый блок питания. Так, еще раз вам его покажу. Вот такие он. Такие мои рога. Кстати, у нас заяви нове упаковці. Я десь бачив, що це у нас 5-бітні, оказується, сигнал. Що мав би хорошо бити через стіну. Має до сигнал проходити. Так. Так, зараз повернемося в програмі і настроїмо його. Так, продовжуємо нашу настройку роутера. Так, зараз нам треба підключитися до нього. Заходимо в TP-Link. Як бачимо, він тут у нас обозначено. Я пароль вже скопірував. І встаюся вставити. Так, ми ся підключаємо до нього. Супер. Тепер заходимо. Заходимо в устройство. Так, тут виход, виход. Обновляємо. Бачимо локальне наше устройство. Так, создаємо пароль. Так. Так, локальний пароль. Пароль. Создаємо новий пароль. Задаємо. Я його так спрячу відео. Так, ага, нам треба авторизуватися. Войти в систему. Так, зараз я зайду в систему. Супер, я зайшов. Так, создайте локальний пароль для управління своїм устройством. Ну, в мене вже є пароль. Його можу, оказується, удалено управляти. Це дуже прикольно. Так, починаємо устройство. Так, так. Так, як я знаходжуся в Чехії, но все одно домашня IP-адреса стандартна, динамічна. Ты можешь нормальную, стандартную пробу такую имя пользователя Wi-Fi. Так, напишем, допустим, так, как мой YouTube канал. Ваня.
Так, Ютубе. Так, и придумаем пароль. Ага, нам треба дані інтернет-провайдер. Пробуємо динамічну. Рекомендуємо. Так, і ім'я сіті. Ми трішки не туди зайшли, але то не біда. Так, вводимо пароль. Опс. Зараз ми попробуємо. Так, супер, супер, пароль підходить. Потім ми вже коригувати. Що у нас? Що у нас не буде функувати інтернет? Так, круто настроїться. Зараз нас викинуло. Ну, навряд ли, що ми це підключимо автоматично, треба буде підключатися. Ну, момент, да. Вводимо пароль. Так, окей. О, як бачимо, у нас відображився наш роутер. Це шикарно. Щось надовго виповняється вход. О, один клієнт, це супер. Скайвання. Так, пароль є, гостьові настройки. Зараз ми зробимо спід-тест. Ну, так як ми галімо інтернет, подивимося, чи щось, хоч він щось покаже. Так. О, навіть я би сказав, непоганий результат. Так, всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока-пока. Ну, з такою скоростю, звісно, я скоро це відео не загружу. Па-пока.